Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, шановні друзі, на студійному годиннику 17 година 20 хвилин. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Тема програми – історія українського війська. Шановні друзі, в Україні розпочали інформаційну кампанію до Дня захисника України, який відзначаємо 14 жовтня. Мета цієї інформаційної кампанії – показати безперервність традицій українського війська та вшанувати всі покоління борців за українську державність. Зокрема, в рамках інформаційної кампанії розробили серію плакатів, де зображено воїнів, які в різні епохи захищали українську землю. Також підготували виставку «Воля України або смерть». Також відбудеться онлайн-лекція «Військові формації доби Української революції 1917-1921 років». Про це повідомили на сторінці Українського інституту національної пам'яті у Фейсбуці. І у цій програмі із гостем нашої студії ми докладніше говоритимемо про історію українського війська. До нашої студії сьогодні завітав завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктор історичних наук, професор Юрій Котляр. Вітаю, Юрій Вадимович. Добрий вечір всім. Юрію Вадимовичу, яке співвідношення між регулярною армією і народом у військовій історії? Добре, сьогодні ми поговоримо про дуже важливу проблему, яка пов'язана з військовою історією України. Але розглянемо її не лише в класичному варіанті, а подивимося, як народний фактор або фактор такого певного повстанського руху впливає на військову історію України. Тим більше, напередодні Дня захисника Вітчизни ми можемо говорити про тих людей, які в різні етапи українського державотворення захищали нашу державність, захищали наш народ. І тому по взаємозв'язок армії і народу він повинен бути, і якщо він дійсно є, тоді держава є сильною і вона може існувати. Причому історія нашої державності показує нам різні приклади, і на них ми можемо зупинитися в нашій сьогоднішній зустрічі. Тим більше, давайте ще на один нюанс ми звернемо увагу. Повсякчас в історичній літературі, в художній літературі зустрічаються два таких терміни – військова історія і воєнна історія. Інколи вони вказуються як синоніми. Ми зупинимося якраз на військовій історії, тобто історія українського війська. Воєнна історія має більше на увазі – це історія воїнів, які відбувалися на території України. При всіх різних нюансах війна – це погано. Навіть якщо це захисна війна, вона несе на собою велику кількість трагедій, людських життів, що ми маємо і зараз також. Але коли ми говоримо про військо, вектор розуміння зразу змінюється. Військо – це саме ті люди, які захищають всіх нас. І тому, знову ж таки, в контексті теперішніх подій і нашої новітньої історії це є надзвичайно важливим і цікавим. Ми розглянемо один із контекстів, який пов'язує історію українського війська, зрозуміло, з історією українського державотворення. Крок за кроком ми зможемо розглянути, які існували співвідношення під час княжої доби, під час козацької доби, під час доби Української революції 1917-21 років, про що, власне, і говорить наш Інститут національної пам'яті, як одне із найважливіших питань, яке стосується військової історії України початку 20-го століття, і подивимося, як оці тенденції вплинули і на події сучасної української незалежної держави, якщо вистачить часу, трошки скажемо і про події, які відбулися в 2014 році. Так, і перше питання про... А ми можемо телефонний дзвінок послухати, так?
Ну, якщо можемо, можемо так, послухати. Нам показує наш асистент, що ми можемо послухати. Добре, давайте. Телефонний дзвінок. Це доктор історичних наук, співавтор книги «Історія українського війська» Борис Черкас. Може зараз приєднатися до нашої розмови. Вітаємо вас. Так, я? Алло, доброго дня. Доброго дня. Я не чую. Доброго дня. Пане Борисе, вітаємо вас. Пане Борисе, ви стали співавтором книги «Історія українського війська». І хочу запитати вас, в чому унікальність цього видання? Справа в тому, що у нас за 20 століття, 70 років, ми не мали нового видання «Історії українського війська» з часів, виданих ще Кріпікевичем. І відповідно стало питання підсумувати, зробити синтетичну роботу по тим, скажімо так, досягненням української науки по історії українського війська. Саме в контексті ще й 2014 року, коли було зрозуміло, що наше суспільство і наші Збройні Сили потребують відповідну літературу. Так, і пане Борисе, так, і в цій програмі ми також говоримо про те, який зв'язок між армією і народом, і вашу думку би хотіли почути з цього приводу. Ну, Збройні Сили України це є частин, вони ж не з неба впали, це є частиною нашого народу, вони є обличчям нашого народу, і все, що і, скажімо так, більш акумульовано, більш чисто і більш концентровано Збройні Сили відображає те, що є в народі. А в наших реаліях українських, то Збройні Сили це є саме, що не на є плоть від плоті народне військо, народна армія. Так що, отак. Дякуємо вам, шановні друзі, ви слухали коментар доктора історичних наук, співавтора книги «Історія українського війська» Бориса Черкаса. І пан Борис розповів нам про те, в чому унікальність видання «Історія українського війська». І в цій студії із гостем, який завітав сьогодні до студії, це завідувач кафедри історії Чорноморського національного університету імені Петра Могили, це доктор історичних наук Юрій Вадимович Котляр. Говоримо на тему «Історія українського війська». Юрій Вадимович, ми продовжимо. Дуже цікавий коментар. І дійсно дуже добре, що вийшла ця «Історія українського війська» колективу авторів, тому що до недавнього часу, коли я почав читати курс військової історії України, ми головним чином користувалися виданнями, які були трошечки застарілими і в яких події сучасної історії України і сучасної військової історії України не були показані. Тепер ми маємо значно більше інформації, і це дуже-дуже добре. І я б також радив всім тим, хто цікавиться історією українського війська, придбати, почитати цю книгу, тим більше, наскільки мені відомо, в книжковому клубі вона продається досить спокійно. Але ми повернемося до нашого базового питання. В чому є сутність цього певного такого концептуального рішення і мого розуміння співвідношення регулярної армії і народної армії або так званого народного руху. Побудова війська в княжу добу, вона формувалася на двох таких головних засадах. По-перше, була регулярне військо, яке називалося княжа дружина. І по-друге, коли це були люди, які постійно займалися військовою справою і зрозуміло, що були професіоналами високого рівня, як для того часу. Але коли виникала дійсно надзвичайно велика загроза, тим більше княжа дружина далеко не завжди встигала вирішити ті загрози, які виникали перед Київською Руссю, а пізніше Галицько-Волинською державою, то князь організовував народне ополчення, куди бралися представники різних суспільних верств населення, яким видавалася зброя, і вони повністю захищали свою землю. Тим більше не слід забувати, що Київська Русь фактично виступала таким своєрідним щитом від Європи і можливості існування, те, що ми зараз називаємо європейською цивілізацією, стало можливим якраз тому, що її захищала Київська Русь, а власне українські землі.
Без них проблематично було б розвиток такої європейської цивілізації, яка існує в наш час. Саме Київська Русь захищала Європу від страшного, як на той час, кочового світу, починаючи з різних кочових племен, печенігів, половців, торків і найстрашніших монголо-татар. Час трошечки минув, і ми говоримо вже про козацьку добу. Запорозька Січ, запорозькі козаки, власне козацтво – це люди, які все своє життя займалися військовою справою. Ким вони були з точки зору тогочасної Європи? Згідно норм тогочасної Європи, це була піхота, фактично мушкетери. Тому що козаки стріляли з мушкетів, з аркебузів, і як наслідок були своєрідними аналогами мушкетерів, яких ми дуже добре знаємо по Франції. З іншого боку, події, наприклад, 30-літньої війни показали, що козаків можна вважати одним із найкращих піхотинців того часу. Тому, власне, регулярна армія, яка захищала Україну, і знову ж таки була своєрідним щитом для Європи, згадаємо події Хотинської війни, коли, власне, 40-тисячне козацьке військо допомогло Європі захиститися від Османської імперії. Знову ж таки, ми певний щит і дає можливість Європи розвиватися в тому варіанті, який вона собі прийняла. А представники нашої держави, козацької держави, гинуть в цих постійних війнах. Тобто, з одного боку, у нас була чудова регулярна армія, але найчастіше це було зрозуміло лише піхота. Кіннотників не так було багато в козаків, незважаючи на те, що в малюнках показують козаків найчастіше на конях, але основна їхня напрями роботи, діяльності, військової справи – це пов'язані із козацькими човнами-чайками і подорожі на близлежащі території Кримського ханства або Османської імперії. Тому регулярне військо було достатньо сильним. Але з іншого боку була величезна маса населення, яка зазнавала національного, релігійного, феодального, соціального гніту, яка хотіла стати козаками. Ця маса населення піднімалася на різноманітну боротьбу, інколи їх підтримували козаки, інколи це були самостійні повстання. Коли Богдан, і якщо вони діяли окремо, результатів було небагато. Були окремі селянські повстання, незважаючи на те, що їх підтримувала невелика частина козацтва, навіть такі великі повстання, як під приводом Северина Наливайка, Кристофа Косинського, Марка Жмайла та інших, вони все одно зазнали поразки. І лише коли Богдан Хмельницький зумів об'єднати силу народного гніву разом з регулярним військом Запорозькою Січчю, нам вдалися події Української революції, національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, і тоді постала українська козацька держава під назвою Гетьманщина. Але тільки після того, як ці взаємовідносини між силою народного гніву і козацтвом почали діяти окремо, що у нас вийшло спочатку? Поняття гайдамацького руху, опришківського руху, ми зазнали поразки, і в 1775 році була знищена Запорозька Січ. Тобто, народ і армія, якщо діють разом, ми достатньо сильні. Якщо цього не відбувається, ми зазнаємо поразки. Період Української революції 1917-21 років. Там були багато своїх складностей, ще, зокрема, той же Симон Петлюра не вважав, що слід створювати регулярну армію, а треба створювати армію більше на міліційній територіальній основі. Натомість були інші точки зору. Вони не завжди спрацьовували регулярну армію, намагалися вже створити за української держави гетьмана Скоропадського, власне, і Скоропадський ратував за створення регулярної армії. Але справа так вийшла, що більша частина, переважна маса українського народу, воно зациклилось на своїх місцевих інтересах. І ми можемо говорити, з одного боку, про діяльність величезної маси повстанського руху, яких використовували інколи
були і представники українських національних сил, згадаємо повстання під час директорії УНР. І з іншого боку, ми можемо говорити про те, що ці сили діяли окремо. Період Отаманщини показав, що сила народного гніву, вона не співпадала з інтересами української регулярної армії. І ми знову зазнали поразки. Незважаючи на те, що у нас були дуже цікаві атамани, зокрема той же Нестор Махно, тактику якого вважають однією з найкращих в світі, але тим не менше наша державність знову зазнала поразки. Далі. Україна стала незалежною державою. Зокрема, в період Другої світової війни український повстанський рух був розколотий, частина населення боролася в радянських партизанських загонах, частина була в регулярних військових частинах радянської армії, частина діяла в українській повстанській армії, тобто це була різновекторна боротьба, яка не дала змогу створити українську незалежну державу. В 91-му ми стали незалежною державою, ми отримали в спадок достатньо великий об'єм військової сили після розвалу Радянського Союзу, але коли в нас виник дійсно справжній конфлікт в 2014 році, захищати і стабілізувати армію якраз пішли представники народу, тих людей, які брали активну участь у Майдані і в Революції Гідності. Тільки потім армія підтягнулася до всього цього. Тому ми маємо в кожному періоді української історії такі співвідношення – наявність регулярної армії і певну діяльність народу. Якщо їхні вектори співпадають, це великий плюс для нашого державотворення. Якщо ні, ситуація виглядає критичною. І ми можемо послухати коментар учасника АТО, миколаївського художника, письменника, автора книги «Перемир'я» про війну на Сході України, пана Геннадія Молчанова. Також у пана Геннадія я запитала про те, яким він бачить це співвідношення між армією і народом. Давайте. Можемо послухати так. Коли почалася війна, я на той час працював в широкій бальці сторожем. Собаки, сам сидиш, думаєш, там міркуєш щось. Міркувати про те, яку книжку написати, вже не доводиться, бо доводиться думати про те, а що ж відбувається. Бої йдуть, що робити? От сидиш ти там, а там же ж потяги постійно тягають. Я ж бачу, як потяги тягають старі. Ну, старі, по-перше, вагони, ну то Бог з ним там, що старі вагони. Везуть на завод, на ремонт, везуть старі автомашини, там що. Ну, що було, що змогли, поназбирали. Воно таке все було страшне. От металобрухт просто везуть і все везуть ремонтувати. І ти на це дивишся і розумієш, що ти отут сторожи, не вийде у тебе тут самому по собі бути. Треба щось робити. Різниця в оснащенні армії, я побачив це на власні очі, в якому стані було оснащення нашої армії. І я пішов воювати і побачив, як наша армія переозброюється, як нам допомагають волонтери. Усі їздять на позашляховиках, якщо нема, то волонтери привезуть. Армія стала на ноги завдяки волонтерам. Дуже швидко згрупували все і налагодили постачання, витягнули Україну. І коли я вже йшов з війни, то я був спокійний, чесно. От вже не було того відчуття страху за майбутнє моєї родини, України. Я знав, що ми встоїмо. А от зараз щось я починаю знову схилятися до думки, що знову підуть такі вагони зі старим, нове кудись сподівають. Щось відбудеться таке, що знову у нас армії не буде.
Шановні друзі, слухали коментар учасника АТО, миколаївського художника, письменника, автора книги «Перемир'я» про війну на сході України, пана Геннадія Молчанова. І пан Геннадій розповів про те, якими, на його думку, були особливості процесу формування сучасної української армії, коли почалася війна на сході України. Да, думки дійсно учасника подій і думки достатньо песимістичні, на жаль. Вони пов'язані саме з реальністю існуючих подій. Якщо історичні моменти ми можемо розглядати уже через призму років і робити певні висновки, то дійсно події 2014 року показали зовсім інші справи. Фактично на момент 2014 року ми не мали регулярної армії в повному розумінні цього слова. Тобто нас не було кому захищати. Це нонсенс. Звичайно, але це дійсно так і було. Були люди, які хотіли це робити, але не було достатнього спорядження, нічого іншого. І потім це спорядження приніс знову народ. Народ почав захищати сам себе. І тоді виникає питання, а яка тоді функція у держави? І ми сподіваємося, що в подальшому буде все дійсно на краще, ну, а далі будемо дивитися, так, робити певні висновки. Можемо ще один коментар послухати. Це перший капелан при штабі АТО, головний військовий капелан Української греко-католицької церкви, пан Андрій Зелінський, також свою думку скаже з приводу того, якими він бачить особливості процесу формування сучасної української армії. З початком воєнної агресії Російської Федерації проти України дуже легко було зауважити певну неготовність Збройних сил України надати ефективну відповідь. Бракувало найважливішого, бракувало найсуттєвішого і у плані технічного забезпечення, і у плані навіть гуманітарного забезпечення. У чому пощастило, поталанило на цей час і українському війську, і цілій державі Україна, це, звичайно, були наші громадяни, які виявилися готовими захищати нашу з вами свободу, наше з вами право на життя як народу, захищати українську державу. І це, власне, на тлі оцієї такої, здавалося б, неготовності найважливішого інституту, на якому лежить відповідальність за оборону держави, людина, українець початку 21-го століття продемонстрував свою здатність відстояти себе і відстояти мир не лише в Україні, бо, звичайно, російська агресія скерована проти України, мала також і певний геополітичний вплив на геополітичні процеси. Отже, і з того часу, звичайно, з 2014 року у нас на очах громадян України почався процес, такий стрімкий процес розвитку Збройних сил України. Ми говоримо і про технічне забезпечення, яке раптом з'явилося, і про новітні зразки зброї, і про захист інтересів військовослужбовців Збройних сил України. Звичайно, іще чимало викликів, чимало питань існують сьогодні і існуватимуть завтра. Найважливіше, вдалося налагодити певний системний процес забезпечення армії. Однак існує один вимір, у якому зроблено, вважаю, недостатньо і на який вартує звернути якомога більше уваги. Військо розпочинається не лише з техніки, не зі зброї, не з відповідних механізмів регулювання його діяльності, маю на увазі на рівні законодавчому чи на рівні навіть такому організаційному, менеджеріальному. Військо потребує лідерів. Військо має стати школою життя Україні. І це, звичайно, приклад, який демонструють ефективні армії, бойові армії на міжнародній арені сьогодні. Одним із основних завдань Збройних сил – це не лише стає захистити територіальну цілісність, державний суверенітет і незалежність країни, але також трансформувати особистість. Формувати нової якості людину. Людина, яка приходить у Збройні сили і стає захисником України, має залишатися таким назавжди, залишатися воїном, людиною, відданою перемозі. Перемозі над собою, над життєвими обставинами і, звичайно, над противником будь-якого масштабу і калібру. І все це вимагає певного лідерського хисту.
Слухали коментар першого капелана при штабі АТО пана Андрія Зелінського. Він нам сказав свою думку про те, якими бачить особливості процесу формування сучасної української армії. Да, і на завершення можемо сказати тільки найголовніше. Головний висновок, який ми повинні винести із всіх цих історичних подій, що для того, щоб Україна існувала як держава в повному розумінні цього слова, нам потрібно. Якраз з народом у нас проблем немає. У нас чудові люди, які завжди готові захистити свою державу. Крім цього, ми повинні мати ще і фактор регулярної армії. Тобто регулярну, контрактну, професійну армію, яка побудована за найновітнішими сучасними досягненнями. І поєднання нашого народу і такої професійної армії дає змогу нам стати дійсно великою сильною державою. Дякую, доктор історичних наук, професор Юрій Котляр був сьогодні гостем студії і розповідав нам про те, яким є співвідношення між регулярною армією і народом у військовій історії України. На все добре, дякуємо за увагу. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».